Другий рік поспіль в Ірпіні працюють над енергозбереженням в комунальних будинках. У рамках міськоїцільової програми міняють вікна у під'їздах старих будівель. Наразі утеплюють будинок по вулиці Українська, 80А. Після цього візьмуться і за його прибудинкову територію. Через два тижні ми з людьми, з мешканцями цього будинку зберемося. Я їм покажу вже проєкт. Ми до кінця проведемо всі корективи, уточнення і почнемо роботу. Цей проєкт вже пройшов експертизу, вже виділено фінансування, і до кінця травня цей двор буде повністю оновлений, буде нова прибудинкова територія. Слава Богу, дійшла черга до нашого дому. Много чого робиться, встановлюються вікна. Вот. Олександр Григорович уділив увагу нашому дому. Вот. І тепер в перспективі ми очікуємо, що у нас тут буде нова площадка, що тут у нас, бачите, яка дорога відвратительна, асфальт буде. Якщо почнуть, да, ЖЕК трохи буде ворушиться, зробити асфальт, зробити нам окна. Вон ступеньки поділали я немного, ну, спасибо за це. А то, знаєте, як з 80-го року, дом валиться, все рушиться, треба щось робити. Програму з енергозбереження розпочали минулого року. Тоді було заплановано утеплити більше 180 будинків, які обслуговує УЖКГ «Ірпінь». Розраховували її на 5 років, але ми дивимося, що ми встигаємо швидше. І цю програму ми зробимо десь за 2,5 роки. В прошлому році ми зробили десь 30-35 будинків, замінили вікна. І ще в цьому році до 100 будинків ми плануємо замінити вікна в парадних.